Екологи за покликанням шведський аквалангіст вже 3 роки очищує канали Стокгольма від сміття. Спершу працював сам, тепер у нього ціла команда однодубців. З чого все почалося та чи стало чистішим, не знає Володимир Кулаков. Ось так шведський аквалангіст і житель Стокгольма Фредрік Йохансон занурюється в тамтешній канал. 3 роки тому його знайомий придбав човен і попросив Фредріка перевірити, в якому стані дно та корпус судна. Втім, коли Йохансон усе ж таки занурився, то був вражений кількістю відходів у воді. Я спустився в канал, розташований посеред Стокгольма. Я не міг повірити власним очам, сміття було всюди. Здавалося, там можна знайти що завгодно. Педи, батарейки, арматура, сейфи, шини. Такого мотлуху там було удосталь. Фредрік розповідає, відтоді його постійно бентежила проблема забруднених водойм шведської столиці. І того ж року, у 2018-му, він вирішив започаткувати власний проєкт. У нас 2 мети – очищувати водойми від непотребу та інформувати людей про цю проблему. Можливо, нам вдасться зробити нашу планету трохи кращою і чистішою. До ініціативи Фредріка долучилися й інші небайдужі. Тепер Йохансон має свою команду аквалангістів. Разом вони пірнають, шукають сміття та дістають його на сушу. Після цього здають непотріб на утилізацію. Я щоразу засмучуюся, коли бачу сміття у воді. Про цю проблему вже ніхто не згадував багато років. Усім було байдуже, що лежить на дні каналу. Однак я дуже радію, коли бачу, як багато людей хоче допомогти нам або стати частиною команди. Волонтер вважає, люди недостатньо відповідальні та мають переглянути своє ставлення до довкілля. Це, мабуть, наша головна мета. Люди, погляньте, як погано ми поводимося з нашою планетою. Потрібно щось змінювати. Тепер чоловік сподівається, що власним прикладом спонукатиме інших людей принаймні не викидати сміття у водойми, а радше допомагати очищати їх власноруч. Володимир Кулаков, телеканал «Інтер».